Сьогодні зранку все почалося, да, о 7 ранку додому прийшли з обшуком. Як це було? Чи пояснювали вам щось? Це було несподівано, передусім, бо 7.40 ранку. Якраз слідчі управління, головного управління Нацполіції і СБУ разом з понятими, судді так, несподівано увірвалися до квартири, надали ухвалу Голосіївського районного суду, начебто необхідно було їм знайти документи, матеріали, які стосуються фінансово-господарської діяльності музею, зокрема, будівельних робіт на Алеї Героїв Небесної Сотні. Паралельно обшуки тривали на інших локаціях, зокрема в двох приміщеннях музею Революції Гідності. Пояснили вам, що саме вони шукали, якої фінансової звітності вони хотіли, чого стосувалися ті документи, які вони хотіли вилучати? Слідчі не пояснювали, лише дали копію ухвали, де так на двох-трьох сторінках розлого це все було написано, як на мене, навіть неправомірно в деяких частинах, але ухвала є ухвала, тому звичайно, що ця можливість була надана слідчим на всіх наших ділянках. Ну і єдиний подив викликає, що це треба було робити в такій формі, бо за будь-яким письмовим запитом чи за цим це все було б надано, ця інформація не є таємна, і якраз мова йдеться про використані музеєм якраз у законний спосіб кошти, які були виділені державою на спорудження меморіалу Героїв Небесної Сотні на колишній вулиці Інститутська. Тобто у 18-му році якраз за дорученням Кабінету міністрів було запущено міжнародний конкурс, визнано його результати, і якраз за результатами конкурсу було визначено інституцію, яка буде втілювати ці результати в життя. Це якраз наш музей. Це вперше в історії України музею надано повноваження служби замовника, тобто виконувати будівельні функції. Ну і, по суті, згідно чинного законодавства було проведено тендер, було визначено переможця, відповідно до проектно-кошторисна документація перед цим була розроблена і проектувальниками затверджена державною експертизою. Було музеєм укладено угоду з визначеним у законний спосіб генпідрядником. Так, якраз до угоди докладався план календарних робіт. І згідно цього плану меморіал мав би бути споруджений у лютому 2019 року. Але якраз потім несподівано після цього всього з'ясувалося, що Генпрокуратура наклала арешт на цю ділянку, хоча ще в липні 2018 року ми комунікували з ними і давали брифінги, прес-конференції, проводили робочі наради, де якраз Генпрокуратура, зокрема управління спецрозслідувань, говорила про 2-3 тижні, які необхідні завершити роботи. Потім говорили про місяць, і ці терміни так відтерміновувалися. Але нас запевняли, що ось-ось, і ви можете розпочинати будівельні роботи. Ну і, як виявилося, коли в нас була повна готовність, були перераховані кошти генпідряднику, генпідрядник закупив усі необхідні матеріали, було накладено арешт на ділянку. Арешт, там теж довга історія, арешт накладався, знімався. Я вибачаюся, арешт було накладено до того, як кошти були перераховані, чи вже після? Коли арешт був? Нас повідомили про арешт після того, як кошти були перераховані. Тендер відбувся до будь-якого арешту. Але потім у лютому арешт теж було знято, тобто була повна можливість реалізувати проєкт «Життя». Велися якраз підготовчі роботи, тоді публічно було встановлено паркан разом з міністром культури. Публічно було оголошено про готовність і початок підготовчих робіт до спорудження. І тут раптом цей самий день з'явилися знов листи від Генпрокуратури, і де терміни вже продовжувалися на триваліші до червня 2019 року, а наступні, коли пройшов червень, вже до кінця 2019 року, а от буквально... Ну і наш музей впродовж цих півтора року... Через листи прийшли... Приходили від Генпрокуратури. Я зрозумів. Про відтермінування термінів завершення слідчих дій. Ага, тобто фактично арешт був знятий, да? Так, арешт було знято, так. Але продовжувалися якісь певні слідчі дії, які так заважали розпочинати будівництво. Так, Генпрокуратура в листах нам забороняла вчиняти будь-які дії, але давала терміни, що ось-ось за місяць все буде завершено. Аж доки у червні 2019 року повторно
ділянка не була заарештована за клопотанням Генпрокуратури. І от цей арешт діє до сьогодні. І саме тому виходить ситуація, що музей опинився заручником. З одного боку, його йому не дали збудувати меморіал по приготовність, саме через незавершеність слідчих дій і проведення експериментів, а от зараз звинувачують в тому, що меморіал не збудовано. Ну, тобто, я просто звинувачую вже фактично вас в тому, що перераховані кошти були, правда? Кошти не могли бути не перераховані. Кошти перераховані відповідно до угоди. І генпідрядник був готовий реалізувати, тобто, закуплені матеріали, і був готовий реалізувати цей проєкт, тобто, продовжувати виконати умови угоди і прозвітуватися про здійснену роботу. І як, на підставі цих би завершених робіт ми, як музей, мали би підписати акти виконаних робіт і прийняти об'єкт. Тобто цю передачу, прийняти об'єкт, ввести його в експлуатацію, він би вже працював. А ви доповідали комусь, що от ви не можете будувати у зв'язку з тим, що на ділянку накладений арешт? Ну, тобто в законний спосіб, як мало відбуватися от ця ситуація, вирішуватися? Звичайно, що адже музей діє не самостійно, музей підпорядкований інституту, Українському інституту національної пам'яті, а в частині будівництва Міністерства культури України ми постійно інформували і Міністерство культури, і Генеральну прокуратуру, пізніше вже і ДБР, і Офіс Генпрокурора, інформували Кабінет міністрів, ініціювали постійні наради, зустрічі з тим, аби вирішити цю ситуацію, оскільки наші компетенції на цьому завершились. Для зняття арешту потребувалися насправді очевидно, зусилля не музею. І в цій частині ми навіть ініціювали створення і проводили наради Міністерства культури щодо створення міжвідомчої групи, яка включала би представників різних міністерств, відомств, які би допомогли би знайти правильне рішення у виході з ситуації. З одного боку, витрачені державні кошти на цілком законних підстав, з іншого боку, прозвітуватися за них надзвичайно складно. Бо оскільки вони ще не реалізовані і не здан об'єкт саме музей. Тому ми говорили про цю неможливість, про ці затримки, і, на жаль, правоохоронні органи відповідали нам, посилаючи на ситуацію, як склалася, зокрема, після передачі обвинувальних під час обміну Російської Федерації. Тобто там можливість, посилаючись весь час на якісь прецеденти, які не дозволяють їм встановити певні терміни завершення слідчих дій. Тому вони вже в листах писали до завершення слідчих дій, не вказуючи жодної дати. Я зрозумів. Але у нас трохи дивно відбувається, да? То, що Генпрокуратура там проводить слідчі дії і накладає фактично арешт на цю ділянку, і Генпрокуратура приходить сьогодні, процесуальне керівництво веде справи теж Генпрокуратура, що вона не знає, чому ви не можете там будувати? Мова йде про долю цих коштів. Насправді матеріали всі закуплені, і це питання якраз до генпідрядника, який, очевидно, і звітується перед нами, і має документальні підтвердження, що ці кошти, вони не зникли, вони насправді не використані, чекають реалізації. Сьогодні і ви, підрядник, надали всі ці документи, так, правда? Ну, ми надали точно, я не знаю за генпідрядника, ми надали всі необхідні документи. І, по суті, було прийнято постанова Кабінету міністрів, який дозволив якраз проплатити ці кошти авансом, бо ми розуміли, що за кінець 2018 року, і оскільки за графіком меморіал мав бути відкритий в лютому, там певні терміни, тому якраз цілком законний спосіб нам дозволили провести цей авансовий платіж. Лише документи. Ви просто в пості сьогодні писали, що так, вилучено в незаконний спосіб. Ну, не зовсім незаконний, бо електронні документи не є 100% документами, про які йшлося в самій ухвалі. Тут в офісі вилучена документація, яка якраз стосується проведення тендеру, проєктно-кошторисної документації. Скажіть, ви сьогодні, знову ж таки, ви писали про те, що ви вбачаєте зв'язок з тим, що відбувається сьогодні, і тими подіями, які будуть зовсім скоро. Розкажіть про це. Ну, від часу, ця ситуація вже триває 1.5 роки, тобто від часу проплату коштів, і дивно, що от якраз не знайшлося потреби у слідчих за ці 1.5 роки набути необхідні документи, а саме сьогодні, по суті, у тиждень, коли музей дуже активно готується до відзначення заходів до Дня
гідності та свободи. Коли сьогодні я мав відкривати зранку міжнародний науковий форум, коли вчора ми опублікували досить таку резонансну заяву щодо неприпустимості використання терміну «держпереворот» по відношенню до Революції Гідності і обґрунтували не емоційно, а історико-правовий метод. При тому, що в найближчі дні у нас теж низка заходів, зокрема, включно забезпечення окремої частини державних заходів. Ну і тому от здається, що є така, начебто, ну я суб'єктивно, на мою суб'єктивну думку, от таке прагнення приключити акцент і з тих цінностей, із підсумків Революції Гідності, з всебічного аналізу глибокого, не політичного, а наукового, для кожного громадянина України можливість вшанувати пам'ять, можливість відрефлексувати і переосмислити ті події, і ще, можливо, і наголосити на важливості того досвіду історичного і соціального для України як правової держави, яка рухається вперед до демократичних цінностей, а навпаки зосередити всю увагу на так званій справі по будівництву меморіалу, про так звані розкрадені бюджетні кошти. Це така байка в язицях, а це дуже дивно виявляється сьогодні на тлі конституційної кризи. Тому тут я бачаю от прямий наслідок і прямий зв'язок саме з відзначенням цього політично дуже важливого дня для України, День Гідності та Свободи. Скажіть, сьогодні це перший обшук був, до цього не приходило, да? До сьогодні це, за півтора року, поки... Так, подібних не було. Музей Гончара. Всі пам'ятаємо якраз подібний те, що стосується музеїв. А так, я більше не пам'ятаю, щоб і центр Довженка подібні дії теж подібним чином вчинялися. Більш культурні інституції, я не знаю такої історії. Як далі, скажіть, от будете діяти? Ви за допомогою адвоката, яким чином захищатися плануєте? Подальші дії будуть відбуватися відповідно до розвитку подій. Якщо там як будуть розвиватися події, і в якій якості ми будемо фігурувати? У якості свідків, у якості звинувачених, і це вже нестиме за собою відповідну реакцію. Я зрозумів. Те, що сьогодні відбулося, воно не завадить провести ті заходи, які планувалися. Хотілося б, що ні, ціна буде вища просто. Коли там ми були налаштовані, це так емоційно дуже гармоніювало. От наш внутрішній стан і настрій з тими заходами, які ми проводимо, хотілося б уділити увагу, зокрема, тим науковцям, які представляють десяток поважних інституцій світу, включно Кембриджський університет, Гарвардський. А от якраз ми зараз змушені реагувати на інформаційні закиди, нам готуємо заяву. Ну, тобто це збиває. Заяву офіційно, да? Офіційно, так. Нашу реакцію на те, що відбулося сьогодні. Я зрозумів. Про що в ній йтиметься? Це те, що... Ми дуже просто на одній сторінці пояснимо, чому, яка ситуація, які, що дії з нашого боку, вони абсолютно відповідали чинному законодавству і принципам моралі, етики, і навіть принципам створення цього музею, бо він називається «Музей Гідності та Свободи». Тому весь наш підхід, вся наша робота, вона базується на тих головних принципах. І ну, про це буде дуже коротко, лаконічно, щоб було зрозуміло пересічному глядачу, бо дуже багато спроб маніпуляцій. Ми бачимо вже заяви деяких одіозних політиків, які як по шаблону звинувачують в недоведених злочинах, в розкраданні і тому іншому. Тому ми будемо реагувати вже і висвітлювати цю подію, і обґрунтовувати документами наші дії. Зрозуміло. Готово? Про слідчі дії. Це слідчі дії, пов'язані з подіями 13-14 років, да? Чи це окремо, ну, що там Генпрокуратура відбувала? Ну, спочатку йшлося про слідчі експерименти. Тобто експерименти, які залучали різних фахівців, не лише слідчих прокуратури, але й представники інших інституцій, там, експертів, які там мали встановити балістичні ці траєкторії руху, зібрати максимально більше доказів для того, щоб можна було з'ясувати ті обставини загибелі. Шість років минуло, що не всі експерти... От виявляється, що ні. Виявляється, що ні, і нам заборонено вчиняти будь-які зміни на цій території. Насправді, зміни вже відбуваються поза нашим бажанням, чисто об'єктивно, через погодні умови, метеоумови. Та й час, і люди, це все-таки пішохідна зона, публічна пішохідна зона, яка до кінця ще не має цей статус незабезпечений, бо там і рухаються автомобілі, там будь-який момент може бути прорив каналізації, будь-що. Тобто забезпечить консервацію цього місця для слідчих в такий
протяжний час неможливо. Уже пізніше, от буквально в цьому році, з'явилися інші, вже додалися до слідчих експериментів слідчі дії, які можуть бути пов'язані навіть після судових засідань, оскільки під час судових розглядів можуть з'являтися нові обставини, нові факти, нові докази, які треба буде перевіряти, знову-таки потрапляючи на цю територію, на Алею Героїв Небесної Сотні. Тобто, якщо слідчі спочатку говорили про 2 тижні, потім йшлося про 2 місяці, про півроку, рік, то зараз вони говорять, взагалі не дають якихось термінів, але натякають, що це може тривати десятиліттями. Я зрозумів. Спасибі, дякую.